Із Варшави до рідного міста Полонне Володимир повернувся 2 тижні тому. Ділиться невдалим досвідом свого таксування у Польщі. Перший сюрприз чекав у день працевлаштування. Польський роботодавець одразу попередив – працюватиме Володимир нелегально. Він сказав мені, що я тебе оформлю офіційно, ти ще будеш ще більше платити, ну, тобто нічого ще не зробиш. Щоб возити пасажирів, Володимир орендував авто у свого роботодавця, власника автопарку. Вже за місяць зрозумів, клієнтів мало і працювати йому просто невигідно. Замість заробітку вліз у борги за бензин та оренду машини. 1800 злотих, по його словам. Це десь 15 тисяч гривень виходить, так? Десь так. Звідки взявся такий величезний борг, Володимиру не втямки. Але щоб він не втік, не заплативши, роботодавець-поляк відібрав у нього паспорт. Я прийшов і кажу, відпусти мене додому, провідую батьків, вдіну теплі речі і приїду назад працювати вже офіційно. Ну що він відповів, покажи мені паспорта, коли ти заїхав, взяв паспорта і не віддав. Сказав, що іди куди хочеш, шукай роботу, знаходь. Позичай. Щоб повернути паспорт, звернувся по допомогу до поліції та українського посольства у Польщі. Я дзвонив всі інстанції. Ніхто нічого не допомагає, ніхто нічого не шевелиться. Завдяки увазі місцевих журналістів та тиску профспілки «Трудова солідарність» паспорт українцю вдалося повернути. Тепер готується судитись із кривдниками у Польщі. Для тих, хто так само, як Володимир, потрапили у халепу, профспілчани відкрили у Рівному центр допомоги українцям за кордоном. Тут і чорний список роботодавців складають і консультують кинутих співвітчизників. Тим, хто вже виїхав із країни, де обдурили, і повернутися туди найближчим часом неможливо, допомогти дуже складно. У людей при розгляді даних справ немає можливості повернутися за кордон в зв'язку з тим, що в них закінчився термін перебування візи або безвіз. А людина фактично перебуває в Україні і не має фізичної можливості повернутися туди, щоб безпосередньо бути учасником розгляду. Невиплата останньої зарплати, примус ще при оформленні на роботу підписати заяву на звільнення без вказаної дати та штрафи за дострокове звільнення – на це останнім часом нарікають українці, які працюють у Польщі. В угодах записують наступні умови, що, наприклад, якщо людина звільняється раніше дати, яка записана в угоді, то її, наприклад, штрафують там на 500 злотих, на 1000 злотих, або може таке, що записано на всю заробітну плату. Такі правила перетворювали працівника ледь не на раба. Тим часом потік українських заробітчан у Польщі почав скорочуватись. І не останню роль у цьому зіграли нестерпні умови праці та порушення прав українських робітників у цій країні. Дмитро Злочевський, Павло Тирський, Тарас Мишак, ТВ5.